Система электронных государственных закупок в Одесской области заработает в октябре этого года. Об этом заявила заместитель главы облгосадминистрации Юлия Марушевская. По ее словам, уже через месяц в режиме онлайн можно будет отслеживать расход бюджетных средств. Речь идет о новом интернет-портале, где в открытом доступе будет информация о нуждах государства, тендерах и предпринимателях, участвующих в закупках. Информация про витрачання наших з вами грошей нам з вами ніколи не належала. Те, що ми платимо з податків, а потім ці податки витрачаються на суспільні потреби, ми не знаємо, як вони витрачаються. І цей проєкт, впровадження цих інструментів, вони націлені на те, щоб кожен з нас міг подивитись, як витрачаються наші гроші. Также Юлия Марушевская отметила, что такая система значительно сэкономит бюджетные средства, а вот бизнесменам позволит конкурировать честно, не используя связи. Ще одна мета, яку ми хочемо досягнути, щоб бізнес міг по-чесному конкурувати. Конкурувати не по тому, в кого кращі контакти там в адміністрації, хто краще знає там керівника відділу закупівель чи якогось там розподілу бюджету, та? А конкурувати реально за ціною і за якістю. Однако пока что закон позволяет проводить электронные закупки на сумму не более 100 000 гривен.